Що таке самоврядування міст? До цього часу таке словосполучення у мерів Одеси, Донецька, Харкова та Львова викликало хіба що іронічні посмішки. Однак створення асоціації міст стало вагомим свідченням того, що в Україні все ж таки збираються відновлювати стосунки центру з органами міської влади. Загальні збори Асоціації міст України на початку року стали заявкою на оновлення стосунків органів місцевого самоврядування та центру. Через кілька місяців вже відбулася практична конференція «Підтримка муніципальних та регіональних інвестицій в Україні». Проводилась вона за сприянням адміністрації президента України і мала на меті показати справжні можливості органів самоуправління у справі залучення до своїх регіонів іноземних та внутрішніх інвестицій. Звичайно, особлива увага була привернена до виступів голови міста Донецьк Володимира Рибака та голови Харківської облдержадміністрації Олега Дьоміна. І перший, і другий – відомі в країні політики, професійні управлінці, які знають, де саме ми помиляємось, оцінюючи свої інвестиційні можливості. Їх давно непокоїть прикрий факт. Частка певних регіонів України у формуванні валового національного продукту у десятки разів перевищує розмір інвестицій, що туди надходять. На замовлення Володимира Рибака Донецькою академією управління було детально проаналізовано цю ситуацію. Спираючись на оприлюднені факти, колега донецького голови пан Дьомін наголосив, що перекоси, які має Україна у справі розподілу інвестицій, є наслідком не якоїсь державної політики, а стихійного розвитку ринкових відносин. Позитивно впливати на ці процеси держава ще не навчилась, а тому вельми важливою у цій справі є ініціатива місцевих еліт. Що ж, у Харківській області регіонально-інвестиційна політика знайшла втілення у обласній програмі залучення інвестицій у розвиток економіки області. Дуже важливо, щоб у таких проєктах були відображені механізми взаємодії з іноземними банківськими структурами, принципи муніципальних позик, робота з цінними муніципальними паперами. А загалом, учасники конференції наголошували – нам не треба винаходити велосипед. Інвестиційний клімат як у регіонах, так і в центрі повинен відповідати сучасним міжнародним стандартам. А це значить, що до життя мусить бути повернена універсальна формула, висловлена ще у 18 сторіччі Григорієм Сковородою. Кожному місту свій нрав, свої права.